Бердянської громади. Дякую вам велике за запрошення. Знаєте, я сюди їхав з відчуттям того, що я знаю вірменський народ, наче як дружній народ. Але після того, як побачив, наскільки багато у нас спільна історія, наскільки вона мені трагічна, починаючи з років Великої Вітчизняної війни, коли територію України боронили найкращі сини вірменського народу, які поклали своє здоров'я, своє життя на наш захист, нашої держави. Також, як в новітні часи, в новітній історії, вже на Майдані, наш представник Небесної Сотні Сергій Мігаян, який цитував на барикадах Шевченка, з одним своїм прикладом піднімав моральний дух нації. У нас не дружні народи, у нас, по суті, ми братські держави.